Парі продовжується. Президент України Володимир Зеленський, як і обіцяв, приїхав на День міста до Дніпра, аби перевірити, чи відремонтували новий міст. Президент зазначив, питання по парі залишається відкритим, бо експертизи на якість нового мосту немає. І тільки після того, як інспектори перевірять міст, ми дізнаємось, чи піде у відставку чинний мер міста. Приводу парі продовжується. Парі продовжується. Я думаю так, що мост... Зараз те, що я бачу, ми по ньому їхали, мост зроблено, строки, але якість мосту ми не можемо зараз підтвердити. Якщо можна, пан мер передасть мені особисто матеріали, я тоді звернусь до спеціальної комісії, і хай комісія приїжджає і приймає. Для мене це, по-перше, чому до цього ця комісія нічого не зробила, чому немає дійсно серйозних висновків. Своєю чергою мер Дніпра Борис Філатов запевнив, що до результатів перевірки якості мосту їздити ним цілком безпечно. Ми відкрили мост, мост поїхав. Коли ми зараз ми збираємо всі документи і передаємо в відповідні державні інстанції для того, щоб вони винесли в ДП. А можна давати людям їздити? Да. Це безпечно? Це безпечно. По прильоту до Дніпра в аеропорту Зеленський привітав дніпрян із Днем міста та приготував своєрідний подарунок. Представив нового губернатора Дніпропетровської області. Це свідоцтво Бондаренко Олександр Вікторович. Ви знаєте нашу головну задачу і головна вимога до всіх голів обласних адміністрацій, не тільки в Дніпровській області, Дніпропетровській області, але по всій Україні. У нас такий випробувальний термін до нового року. Дивимось, як справляються. Ніхто не вічний. Якщо хтось справиться, ну дай Боже, да. Новим головою обласної державної адміністрації призначений 33-річний бізнесмен із Харкова Олександр Бондаренко. Він зазначив, робота облдержадміністрації буде плідною та результативною. Я дуже дякую за кредит довіри, який ми будемо повертати області та людям якісною роботою. Я розумію, що роботи дуже багато і пріоритетів багато. Це і сучасний новий аеропорт, і дороги, і інфраструктурні проекти, і покращення екологічного стану області. Головне, щоб дії та наші всі амбіції робили кращим життя мешканців області. Це головне. А на новому мості ще зранку громадські активісти вивісили плакати з написами «Вова, убірі Борю». І в такому ж дусі. Ще з самого ранку ось цей банер висів тут, прямо на новому мосту. Володимир Зеленський та Борис Філатов оминули цей банер та не звернули на це уваги. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».